Привіт, друзі! Ви на каналі Metal Detector Тернопіль. Ми сьогодні знову вирвалися в чудовий зимовий лісочок. Тут він нас радував класними знахідками. Сподіваємось, і цього разу будуть знахідки не менш класні. Вам гарного перегляду, а нам гарних пошуків. Не переключайтесь! Так, друзі, ось і перший хороший сигнальчик. Бачу монетку. О, трохи снігу нападало. Не знаю, чи буде добра глибина. 2 копійки, Совєтський Союз. Ну, але це вже старт. Перша монетка є. Іде до мене в хабарницю. А ми біжимо далі. В цьому лісі класно знаходили. І середньовіччя знаходили. І по чернях траплялося. І сокиру шикарнішу ми тут підняли. Ми в цьому лісі тестили Апекса, якщо цікаво, відео на каналі. Так що, є надії на хороші знахідки. Ну, і таких знахідок є вдосталь. Біжимо далі. Так, друзі, друга знахідка в мене. Ось така пуга. Зараза поїджена. Пушки з ядрами. Але бачите, вона вже така. Дірочки в ній пішли. Ну, але все ж таки знахідка. Беремо, йдемо далі. Такі сигнали попадають. Довгий чорний сигнал. Думаєш, щось цікаве. А то всього-навсього труба. Нічого, шукаємо далі. Ну що ж, друзі, ось і в мене перша монетка. Що це в нас? 20 копійок. У мене так монета вилетіла. Що я просто в шоці. Дивіться як. Це, звісно, ну, як вам сказати, я думав, щось цікаве, бо тут царське срібло попадає. Але це всього-навсього наших 2 копійки. Але прикольно, що купнув, і так от якраз в зрізі вона випала. Ну так от, 93-й рік. Ну, будемо бігти далі. Так, друзі, ще отакі часто знахідки попадають. Це колечка на пташки вдягають на голубів і так далі. З серійним номером. Україна, 2018 рік, так нумерують пташок. О, і деколи пташки пропадають. Та по лісі часто знаходяться ось такі номерки їхні. Йдемо далі. Ось такий сигнальчик. Не знаю, що це за колечко. Але вже не гільза. Копаю всяке залізо, бо воно тут цікаве попадалося. Наразі нічого такого. Лише отакий от свяшок купався. Прикольненький, з здоровечою шляпою. Ладно, будемо бігти далі. Дерево в корінь, то там він. Неохота. Так, друзі, от вилітає. Ось така знахідка, прийшли ми на місце. Тут недалеко я сокирчину знайшов козака. А тут дуже багато підков попадається. Колега крутився тут вже годинку, то вже штук 20 знайшов. От ми тільки зайшли, і теж перша підковочка є. На щастя, на удачу, йдемо далі. Мистер Підкова.
І в нього таку. Давай сюди знімай, скільки є. Це не шутки вам, друзі, цілий мішок цукров. Скільки підков, я не знаю, скільки на асфальту буде. Ну. На цілий рік? Ну що, друзі, ось така чергова знахідка в лісі. Розкладний ножик. От, лезо в ньому складене. Руківля вся згнила. Ось така от знахідка. Сокир поки що нема. Ну нічого, йдемо далі. Ось такий в мене, друзі, сигнальчик. Сучасних 10 копійок. Не те, що ми шукаємо, але монетка. На лопатку піде. Ну що ж, друзі, довго ми ходили, не було знахідок, окрім підков. Купу підков накопали. І нарешті монетка випадає. Що це? Це совєтики. 3 копійки. 3 копійки 71-го року. Ну, скажімо так, це геть не то, що ми шукаємо. Але все ж таки монетка, коли ходиш годину без сигналів, то о, вона теж радує. Тут і царі мають бути, і Австрія. Ну, ще не натрапили. Ладно, йдемо далі. Так, друзі, попався під деревом ось такий малесенький гудзичок Совєтської армії. Зірка всередині серп і молот. Така собі знахідка, але все ж таки вже не гільза. Так, йдемо далі. Так, друзі, трапився в корінцях ось такий ось сигнальчик. Може хтось знає, що це таке. Тут насічечки. І от, мені здається, що то від чогось ручечка. Може від якої рушниці, від перезарядки, не знаю. Прикольна знахідка. Йдемо до машини. З'їмо по канавці. Вип'ємо чайку. І будемо далі до бою рватися. Що, друзі, випала мені якась пуговка. Лиса-прилиса, нічого не понятно. Може, коли помиємо, щось побачимо, але, скоріш за все, щось сучасне. Так, друзі, в мене походу нарешті класна знахідка. Кажись, це пряга. Так, це пряжка. Вау! Фух! Дивіться, в якому вона. Кажись, вона бодра, тут вдарена, не мною погнута. О, є зацепчики, є все повністю. Фух, зараз почищу, гарно. Помию і вам покажу, друзі. Ну, просто відео. Диви. А, ну було, то не видно нічого, напряга така, да. Диви. Вау. Диви. Трошки зігнута, бачиш, але є все, зацепчики, все. Ну. Обше красота. Супер, вже хочу її помити. О, зараз підемо помиємо. Перша твоя з таких? Моя взагалі перша, ти 3 пряги знайшла. Ну, улибайся. Я ніколи пряги не знаходив. Є пряга. Супер, вітаю. Ну що ж, друзі, вийшли ми з обіду. Трохи помились, почистились, рукавички чисті взяли. І перший сигнал. Дуже частий сигнал в лісах наших, де війна. Це от патрончики в цілих патронтажах. Класно сигналять. Тут такі якісь позиції є. І шмурдячу тут шукаю, може щось цікаве ще випаде, окрім пряги. Ладно, ми біжимо далі, друзі. Хе-хе.
легко, друзі. Опа! Попалась мені пуговичка, гудзичок. О, без вушка, правда, але досить таки класний. О, чуть-чуть підчищу, потім краще знімлю. Круто, правильні знахідки. І головне, тут гільзи. І отак посередині цей гудзичок. Так, крутитися. Друзі, отак от. Вже трохи притомився ті патрони копати. Міг би відро накопати сьогодні. Ось так от. Але не за тим ми прийшли. Біжимо далі. Друзі, кручусь по цих позиціях. І сигнальчики йдуть. Ось випадає мені монетка. Дуже гарно сигналила. Була не глибоко, мабуть. Так, що це? Це в нас один крейцер. Погано видно. І я зараз, на жаль, краще не зроблю, бо бачите, які руки. Яке все в болоті. Ну, один крейцер – це вже супер. Йдемо далі. От крейцер був, сигнальчик. Чорним бив, думаю, перевірю, може монетка глибша. І от такого цвяха піднімає ковано. Місцина цікава. Підбита, правда. Не так вже густо по знахідках. Але, думаю, що ми ще щось тут та й піднімемо. Ось, друзі, от такий кусочок гребінчика знайшов. Я так розумію, що то австріяки робили з якихось консервних банок. Ну, такі о малюночки вибували. Поправте, якщо я не правий. Ось така знахідка. Я біжу далі. Ну що ж, друзі, настав час підбивати підсумки. Набігались, находили по тому лісі, змерзли, змокли. По 10 пар рукавиць змостили. І отаке в нас і того. Не пам'ятаю, як це називається, уздечко вроді, чи стримино, як воно називається. Пряжка металічна, ключик до штіля, до бензопили, ножик розкладний, молоточок такий цікавий, колізі попався маленький дуже. Гребінчик. Якісь монетки, пуговки, Австрія, царі. І сама класна знахідка на сьогодні. Ось така австрійська пряга. Ну, ще бомбезна. Єдине, що вилочка окремо, але вона відгнила. Відломалася, відгнила. Можна сказати, що повністю в зборі. Ніби так. Ну і 47 чи 48 підков. Не пам'ятаю точно. Всі дуже класні, це німецькі підкови, вони з цими шипами крутними, не стоптані, всі шипи великі, так якби нульцеві ніби, але і з цвяхами деякі, не знаю, якесь таке місце, там мабуть ще зо 100 штук є, просто тащити неохота було. Так що таке і того, дякую, друзі, за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, дякую вам за це, до зустрічі! Па-па.